Пані та панове, відповідно до статті 138 Конституції Республіки Польща та Закону про ордени і нагороди, постановою Президента Республіки Польща пана Андрзея Дуди на знак визнання видатних заслуг у поглибленні дружніх і всебічних відносин між Республікою Польща і Україною, за розвиток співробітництва в ім'я демократії, миру і безпеки в Європі та за непохитність у захисті невід'ємних прав людини нагороджується орденом Білого Орла його високоповажність Володимир Зеленський, президент України. Те, що ви зробили вже, ви не кинули Україну, ви стояли з нами пліч-опліч, і ми за це вдячні. Я вважаю, що це історичні відносини, історичний результат і історична міцність між нашими державами. І я думаю, що особисто Анджей хотів тобі подякувати. Я думаю, що такими міцними відносинами, як сьогодні відносини між президентами, які сьогодні є відносини між нашими державами, ніколи таких відносин не було. Саме на такому фундаменті і будується дійсно міцна дружба і майбутнє всіх поколінь наших двох братських народів. До мільйонів українців, які знайшли прихисток в Польщі, відчувають тут не як в гостях, а як у себе вдома. Я ще раз хочу подякувати за все це всьому польському і за всі ці, особливо перші дні і тижні, коли так потрібна була допомога всі, особливо спільнота прикордонних містечок, міст Польщі, які відкривали свої двері, відкривали кордони. І в нас не було кордонів між нами. Я дійсно вважаю, що це початок того, що між нами більше в майбутньому не буде існувати будь-яких кордонів. Будь-яких кордонів політичних, економічних і дуже важливо історичних. І ми все зробимо для цього, заради наших народів. Але для цього потрібно ще перемогти. Для цього потрібно, щоб ми ще трішки пройшли пліч-о-пліч, і не те, що перемогли. І тому я хочу подякувати за цю нагороду і вважаю, що ця нагорода, вона саме нагорода для тих, хто на своїх плечах несе цю перемогу. Народ України, як ти сказав, Анджей, я дякую за такі теплі слова. І ця нагорода адресована також народу України, нашим військовим, які боронять нашу державу, нашу незалежність і точно виберуть перемогу для України, для Польщі, для всієї Європи і світу. Слава Україні!